Цьогоріч впровадили надзвичайно велику кількість саме цікавих фестивальних родзинок. Одним із них є такий арт-об'єкт «Фестивальний тролейбус». Він є розфарбований у стилі графіті нашим художником. На ньому зображуються логотипи найбільших фестивалів Хмельницького – це «Рок'н'Бух», «Республіка» та, відповідно, «Майфест» як молодіжний фестиваль. Ось, наразі над ним працює художник, уже все завершуємо. Ось, це тролейбус, який є списаний із уже роботи, він уже не функціонує, не їздить повноцінно. Уся начинка залишається всередині, однак вся електроніка вже дійсно не функціонує. Ось, наразі плануємо його використовувати, можливо, як мистецьку локацію, в майбутньому також залучати якісь класні штуки туди впроваджувати, можливо, створювати якісь нові проекти, і так само він буде реалізуватись та використовуватись іншими фестивалями Хмельницького. Плануємо залишати на усе літо, він стоятиме на майданчику біля Малібу, однак ще подивимось, яке буде ставлення від відвідувачів фестивалю, тому що може бути різне, сподіваємось досить таки на толерантне, поважне ставлення, адже це планується арт-об'єкт, тому якщо дійсно все буде добре, він стоятиме там все літо і функціонуватиме як фотозона.